Практично весь Великоберезнянський район оточений горами. Мальовнича місцевість таки манить туристів, які полюбляють екстрим. Колись взимку його представляла гірськолижна база «Щербин», розташована на межі Закарпатської і Львівської областей, а також Польщі. Сюди десятками приїздили любителі лижного відпочинку. Важко повірити, але ще декілька років тому на цьому місці була купа туристів. І це не дивно, адже тут активно функціонував гірськолижний курорт «Щербин». Комплекс був побудований ще за часів Радянського Союзу і одразу здобув неабияку популярність. Незважаючи на досить скромну, як для гірськолижної бази, інфраструктуру, туристів це не зупиняло. Адже місцевість тут, як і зараз, завжди була покрита снігом. Наразі все, що залишилося від курорту, це ось ця зруйнована часом та людьми будівля. Кажуть, колись тут функціонувало кафе. Сьогодні станція «Щербин» нараховує тільки двох мешканців. Олександр разом зі своїм батьком живе тут більше 10 років. Розповідає, останній раз тут каталися на лижах у 2010 році. Однак ще задовго до цього база почала занепадати. Хоча не розуміє чому, адже на відміну від інших курортів, «Щербин» знаходиться в досить оптимальних умовах, де впродовж цілої зими тримався сніг. Я ще приїхав, тут все функціонувало, люди каталися, дуже багато було дітей. Бо то було щастя для дітей, бо копійчина та стоїла десь, ну, по-моєму, квіток, то спочатку, коли приїхав, десь 3 гривні стоїв квіток. Чим може похвастатися наш гірськолижний, як то кажуть, Щербінь? Бо сонце, яке піднімається зліва направо, воно залишає нетронутий цей сніг. Ніде такого нема. Приїхати сюди відпочиваючи мали змогу як автомобілем, так і потягами. Зважаючи на погану дорогу, туристи обирали другий варіант. Сьогодні ж станція «Щербин» є практично безлюдною зупинкою, а сама база потрохи заростає чагарниками. Вовки, тут навіть вовки є.